Радіо UA Чикаго. Сьогодні до нашої студії завітав Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Везом. Вітаю, Євгене. Доброго дня. Дякую за запрошення. Вітаю, вітаю. І сьогодні ми обрали таку тему до обговорення. Це тренди в інтернет-комерції, останні тенденції та нововведення в галузі. Поговоримо про це сьогодні? Так, давай. Супер, тоді давай розпочнемо з першого запитання. Які основні технологічні тренди зараз формують індустрію електронної комерції? До основних трендів на сьогоднішній день можна віднести три. Це штучний інтелект, безумовно, тому що він дозволяє персоналізувати видачу, а також за рахунок різного роду чат-ботів допомогти бізнесу швидше розвиватися. А наступне – це AR, або доповнена реальність. Ми всі користуємося Amazon, ми бачимо, як там можна взяти мобільний телефон в руки, замовляючи якийсь товар, просто направити камеру телефону на стіл і побачити, як буде виглядати той чи інший товар в вашому інтер'єрі. І, безумовно, мобільна комерція. Так як зараз мобільні платформи настільки глибоко війшли в наше життя, що багато людей купують, використовуючи мобільні телефони, використовуючи планшети, тому мобільний e-commerce є одним із основних трендів на поточний стан речей. Також зараз дуже популярне AI, штучний інтелект. Як взагалі штучний інтелект впливає на інтернет-комерцію у плані покращення користувацького досвіду? Дуже влучне запитання. Ну, по-перше, це персоналізація даних. Тому що клієнти різні, вони купують абсолютно різні речі, і персоналізувавши видачу в магазині, ми можемо отримати максимальну конверсію в покупку. Наступне – це саме чат-боти і різного роду віртуальні помічники, тому що якщо раніше для того, щоб проконсультувати клієнта, потрібні були живі люди, то зараз можна залучити штучний інтелект, і він дозволить масштабувати дуже сильно кількість таких запитів. І наступне – це саме аналіз даних, тому що ми можемо за рахунок великих даних, big data, за рахунок штучного інтелекту проаналізувати покупки, проаналізувати залишки і зробити, по суті, оптимізацію нашого бізнесу таким чином, щоб отримати більшу операційну ефективність компанії. Ну, і, власне, ми заговорили за штучний інтелект, і продовжуючи цю тему, чи можете ви навести приклади, як компанії використовують штучний інтелект для персоналізації своїх пропозицій покупцям? Добре, наведу три приклади. Наприклад, інтернет-магазин запчастин. Так, ми робили інтернет-магазин запчастин, який продає кінцевому споживачеві запчастини для автомобіля. За рахунок штучного інтелекту можна зробити так, щоб видача пошукова підходила під конкретний автомобіль. І ця видача формується на підставі попередніх покупок, на підставі доданого автомобіля в там, кабінет користувача, в мій гараж, назвемо це так. І ми можемо робити такий предикт і, наприклад, пропонувати щорічно заміну мастила або фільтрів, або різних шин для того чи іншого клієнта, і таким чином збільшувати ефективність інтернет-магазину за рахунок штучного інтелекту. Наступний такий кейс – це саме інтернет-магазин «Ствол». Це один із найбільших інтернет-магазинів зброї в Україні. Ми також впроваджували там персоналізацію за рахунок штучного інтелекту, і вона дозволяє видавати товари, які з більшою вірогідністю будуть куплені клієнтом. Ну, наприклад, якщо у вас є рушниця, яку ви купували в цій компанії, і вона там гладкоствольна чи нарізна, то вам уже під ту рушницю будуть показуватись патрони або ж різного роду аксесуари. Таким чином ми збільшуємо ефективність бізнесу. І магазини продуктів харчування. Хтось ганяється за здоровим харчуванням, хтось за безглютенову дієту, хтось там їсть м'ясо або не їсть м'ясо. Тому роблячи інтернет-магазини продуктів харчування і впроваджуючи штучний інтелект в них, можна добиватися великих результатів в продажах за рахунок от таких от персональних рекомендацій, або навіть за рахунок того, щоб робити пакетні пропозиції для тих чи інших клієнтів на підставі аналізу даних їх поведінки на сайті.
Давайте трішки заглибнемось в цю тему і поговоримо про те, які нові можливості відкриває використання великих даних для малих та середніх підприємств у сфері електронної комерції. Big data. Якщо ми говоримо про великі дані в інтернет-комерції, то, по-перше, ми можемо аналізувати дані та оптимізувати запаси, керуючи ланцюгами поставок. Ми можемо робити предикт, передбачення того, що буде куплено, коли і коли потрібно замовити нову партію. Це перше. І друге, це ми можемо краще розуміти поведінку користувачів. І на підставі розуміння поведінки користувачів ми можемо давати ті товари та послуги, які будуть з більшою вірогідністю куплені ними. Це стосовно big data, великих даних в інтернет-комерції. А якщо до того, що яким чином компанії можуть використовувати штучний інтелект для покращення взаємодії з клієнтами та збільшенням продажів? Окей. По-перше, персоналізація, персоналізація і ще раз персоналізація. Тобто все, що ми бачимо в інтернеті, на сьогоднішній день воно максимально персоналізовано. Це дозволяє збільшувати конверсію. Друге, це саме рівень обслуговування. Тому що якщо ми говоримо про штучний інтелект, то він не йде в відпустку, він не хворіє, і, в принципі, ми можемо обслуговувати безкінечну кількість клієнтів в одиницю часу, тільки збільшивши, по суті, потужності, обчислювальні потужності серверів, які цим займаються. І третє – це саме аналіз. Аналіз і передбачення закупок, а також продажів за рахунок штучного інтелекту. Оці три основні фактори я би хотів підсвітити. А взагалі можна передбачити це? Передбачити. Якщо ми говоримо про передбачення продажів, так, то ми можемо зробити математичну модель, яка дозволяє оцінити, наприклад, трафік на сайті, сезонність, ті чи інші тренди, і зробити висновок, яку кількість товару потрібно, наприклад, закупити для того, щоб вона була продана. Так, от як зі спінерами, да? Хтось купував велику кількість спінерів контейнерами, але потім вони не були продані. Тому, в принципі, штучний інтелект дозволяє робити такого роду висновки і передбачувати реалізацію товару. А взагалі, чи можеш штучний інтелект замінити працівника, який там працює в IT-компанії? Ну, замість робочого місця наймати людей, краще взяти підписку платну у штучному інтелекті та використовувати його. Чесно кажучи, вже зараз є деякі інструменти, які на базових задачах можуть заміняти людей. Ну, наприклад, є інструментарій, який дозволяє робити дизайни різного роду систем. І якщо ми говоримо про, скажімо так, недорогі якісь продукти, або тестування концепцій, або якісь MVP-версії продукту, які не потребують якогось там супер інтелектуальних речей, то так, то звичайно це можна. Ну і рухаючись далі, в мене виникло питання про те, які є перешкоди, як взагалі зустрічається при інтеграції нових технологій у сучасній інтернет-комерції платформи? Якщо говорити про перешкоди, перш за все, це якщо платформа вже існує, то потрібно зрозуміти, чи вона взагалі сумісна для того, щоб щось інтегровувати в неї. І це одна із важливих речей, це такий аудит поточного стану речей для того, щоб зрозуміти, як це можна реалізувати без шкоди для бізнесу. Другий момент – це саме безпека даних, тому що багато систем на сьогоднішній день, вони витягують твої дані для того, щоб опрацювати і надати тобі якийсь зворотній зв'язок. Тому бувають безплатні, безкоштовні продукти. Якщо продукт безкоштовний, то продуктом є ти. Тобто вони беруть твої дані для того, щоб
щоб ними якось потім скористуватися. Далі навчання персоналу. Тобто люди не завжди готові до чогось нового. Можливо, вони будуть саботувати впровадження нових рішень. Тому це треба також, на це треба зважати і з цим працювати. І один із важливих моментів – це саме витрати. Тому що, ну, наприклад, до нас зверталась компанія, яка хотіла впровадити інструмент, вартість якого там кілька десятків, а можливо навіть сотень тисяч доларів, але вплив на бізнес настільки мізерний, що економічної доцільності в тому немає. Тому треба оцінити економічну доцільність і впроваджувати тільки ті інструменти, які дійсно дадуть такий поштовх для розвитку бізнесу. Ну і під кінець хотів себе запитати, які інновації в області мобільної комерції ви бачите як найбільш перспективні? Що стосовно мобільної комерції, то на сьогоднішній день є, ну, кілька трендових речей. Перший – це все-таки доповнена реальність. Те, про що я раніше говорив, це можливість побачити і приміряти продукт в інтер'єрі, чи на собі, чи, ну, поставити, по суті, майбутній товар до себе в квартиру і зрозуміти, чи він взагалі тут вписується, чи ні. А другий – це саме штучний інтелект і різного роду чат-боти, як текстові, так і голосові, тому що це тренд, і, в принципі, він буде продовжуватись. І третій – це різного роду payment-системи, такі як, наприклад, Apple Pay або Google Wallet, які дозволяють безконтактно оплачувати різного роду товари. І це також є таким от трендом. І за рахунок подібного роду систем мобільна комерція росте і розвивається. Дякую за відповідь. І вже на кінець останнє питання. Чому саме люди повинні звертатися до вашої компанії Везом? Які переваги вас і що ви можете порадити вашим новим клієнтам? Ну, по-перше, я колись для одного тендеру рахував, скільки ми робили e-commerce рішень за 4 роки, вони просили, за 4 роки. Я нарахував 86 різного роду інтернет-магазинів за 4 роки. А це, по суті, більше, ніж 20 магазинів за рік. Тому я хочу сказати про те, що ми зробили досить багато різного роду магазинів, а це дозволяє нам мати деякий рівень професіоналізму і такої розуміння ніші, розуміння трендів і розуміння того, як і що потрібно зробити для того, щоб це працювало, працювало ефективно для бізнесу і приносило прибутки. Дякую, Євгеній. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про тренди в інтернет-комерції. І до наступної зустрічі. Дякую велике, дякую за запрошення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.